Маневри під наглядом. Україна і США влаштували спільні морські навчання. Російський флот лише заважав. Соціальна адаптація та нові робочі місця. Ветеранський кооператив успішно працює в одному з сіл Миколаївщини. 3 тижні до здорожчання. З 1 червня ціна на електрику зросте. Наскільки і за яких умов, розкажемо у випуску. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Ворог поновив обстріли українських позицій на сході. Неподалік Троїцького бойовики відкрили вогонь із заборонених Мінськом мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед наших захисників немає. Минулої доби незаконні збройні формування один раз порушили режим тиші, відкривши вогонь зі стрілецької зброї поблизу Авдіївки. Крім того, у спостережній місії спільного центру контролю і координації заявили про глушіння ворогом GPS-сигналу українського безпілотника під час планових польотів над тимчасово окупованими територіями. Військові кораблі України та Сполучених Штатів Америки провели спільні навчання неподалік Одеси. Екіпажі флагмана морської охорони Григорій Куроп'ятников і катера берегової охорони США Хемілтон із дорученням корабля ВМС України, Старобільськ відпрацювали злагоджену роботу тактичної групи із припинення провокації на морі та відбиття нападу з неба за стандартами НАТО. Водночас за маневрами не просто пильно спостерігали судна Чорноморського флоту Росії. Вони додатково ускладнювали їх проведення, раптово оголошували закриття районів для плавання, створювали навігаційну небезпеку та традиційно залишали без відповідей запити про дотримання міжнародних норм безпечної навігації. У Бухаресті триває саміт так званого східного флангу НАТО. Президенти Польщі та Румунії присутні особисто, решта – онлайн. Серед учасників – генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Лідери обговорюють, зокрема, безпеку в акваторії Чорного моря та ситуацію в Україні. Нідерланди позвуться до Європейського суду з прав людини проти Росії через її причетність до збиття літака MH17. Про це повідомила прес-служба уряду країни. У такий спосіб влада Нідерландів підтримує індивідуальні позови родичів 298 загиблих у катастрофі. До суду королівство подасть усі наявні матеріали у справі. Нагадаю, Боїнг малазійських авіаліній збили бойовики терористичної ДНР 17 липня 2014 року у небі над окупованими районами Донеччини. Міжнародна слідча група встановила, що у пасажирський літак поцілили з російської зенітно-ракетної установки «Бук», яку було завезено з території Федерації. Майже 47 мільйонів доларів від Росії вимагатиме Чехія як компенсацію за вибухи на складах боєприпасів. Нагадаю, йдеться про диверсію, скоєну 2014 року на складах боєприпасів поблизу села Вербетице, у результаті якої загинули 2 людей. У Чехії вважають, що до організації диверсії були причетні агенти російських спецслужб. Тому минулого місяця з країни вислали 18 російських дипломатів, а підозрюваних в організації вибухів оголосили в розшук. Це російські агенти Петров та Боширов, які також засвітилися під час отруєння родини Скрипалів у британському Солсбері. Російська сторона усі звинувачення відкидає. Американський Мінтранс запровадив режим надзвичайної ситуації у кількох штатах країни через кібератаку на газогін, який постачає майже половину пального на східне узбережжя США. Призупинення роботи магістралі може призвести до перебоїв із постачанням нафтопродуктів. Що відомо про атаки і хто саме стоїть за ними, розкаже Дмитро Анопченко. Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Техас, Флорида, столичний округ Колумбія і ще 13 штатів США. Все це території, де відсьогодні запровадили режим регіональної надзвичайної ситуації. Намагаються зібрати разом всі ресурси, адже без цього, впевнені у Міністерстві транспорту США, у цих штатах почнуться перебої з бензином, дизпаливом та навіть авіаційним паливом. І все це наслідки кібератаки на американську компанію Colonial Pipeline, одну з найбільших і найпотужніших у країні. Її турбопроводи тягнуться на 5,5
тисяч миль. По ним Америкою з нафтоносних штатів у бік Нью-Йорку перекачували бензин та авіаційне паливо, щоб доставити його з нафтопереробних заводів поближче до споживача. Компанія зараз повністю припинила роботу і в умовах ймовірної нестачі бензину заговорили і про очікуване зростання цін на нього. Ну, а ще проблеми можуть бути у авіаційних компаній, адже саме із Colonial Pipeline – контракти у найбільших летовищ Америки. Атакована компанія щоденно транспортувала 100 мільйонів галонів палива. Це майже половина всього обсягу, який споживають на Східному узбережжі. Обслуговувало, зокрема, і армію. Тому для штатів це зараз надзвичайна ситуація національного масштабу. І до розслідування долучили і ФБР, і Національне агентство з кібербезпеки. На цей момент відомо, що у мережу Colonial Pipeline хакери, а джерела телекомпанії CNN стверджують, що це діяли росіяни, заразили вірусом здирником. Це програма, яка повністю блокує комп'ютерну систему і шифрує всі дані, тобто всі комп'ютери, що були під'єднані до інтернету, фактично паралізовані до моменту, поки жертва не заплатить викуп. Нафтовики вирішили не платити. Намагаються відновити систему самі, але це вимагає часу. А до того більшість трубопроводів компанії простоюють. І в уряді вже розглядають три сценарії. Перший – роботу відновлять хоча б до середи. Тоді Америка фактично не відчує дефіциту, вистачить запасів. Другий – для розблокування системи знадобиться від 6 до 10 днів. Наслідком стануть різка нестача пального і стрибок цін. І третій, критичний. Виробникам доведеться зупиняти переробку нафти. Світові ціни на чорне золото впадуть, а на американських заправках вишукуються черги. А продаж доведеться обмежити. І поки цього не сталося, багато водіїв, так само, як і я сьогодні, побачивши новини, поспішають залити повний бак. Поки ще можуть. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Велику партію російської та китайської зброї перехоплено на Близькому Сході. Ракетний крейсер США в Аравійському морі перехопив судно, що переправляло озброєння з Ірану у Ємен, де останнє десятиріччя триває війна. На борту перевізника виявили 3000 китайських автоматів, десятки сучасних протитанкових керованих ракет російського виробництва, а також сотні великокаліберних кулеметів, снайперських гвинтівок, реактивні гранатомети та оптичні приціли. Усе це призначалося бойовикам, яких підтримує Тегеран. Водночас Сполучені Штати і низка інших країн намагаються покласти край конфлікту. Скандал у британській королівській родині. Двоюрідний брат її величності за гроші пропонує доступ до російського президента. Принц Майкл Кенський зустрівся із журналістами, які працювали під прикриттям. Який зв'язок між королівською родиною та президентом Путіним? Та як пояснює цей скандал сам принц, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. 78-річний принц Майкл Кенський – один із найменш впізнаваних членів королівської родини. Він двоюрідний брат її величності по батьковій лінії. І аж 50-й у списку претендентів на монарший престол. Його високість дуже рідко представляє королеву на офіційних заходах, але перебуває у доволі теплих стосунках із Єлизаветою II. Головна робота принца – його консалтинговий бізнес. Добрий день, уважаємі дамі і господа. Принц Майкл став першим у королівській сім'ї, хто вивчив російську мову і навіть має кваліфікацію перекладача. У його жилах тече кров династії Романових, зокрема останнього російського імператора Миколи II. Як людина з російськими кровнями, я рад, що в милом моєму серцю Кензінгтоні появився ще один островок російської культури. Це виступ його високості на відкритті нового російського представництва у Лондоні. Сам він з 90-х років був частим гостем у Москві і досі залишається покровителем російсько-британської торгової палати. На цих кадрах президент Медведєв вручає принцові державну нагороду в 2009-му. Членом награждених орденом дружби кузен британської королеви Єлизавети II, принц Майкл Кенський. І як виявили британські журналісти, навіть зараз принц зберігає тісний зв'язок із Москвою та президентом особисто, попри те, що офіційно Росія вважається загрозою номер один для національної безпеки Британії. Журналістське розслідування з'ясувало, що кузен королеви готовий за гроші надати контакти в Кремлі. Він думав, що спілкується з бізнесменами з Південної Кореї, а не журналістами. Як щодо вашої оплати? 200 тисяч доларів. Цього достатньо? О, так, цілком достатньо. Ця сума відповідає тим, які ви зазвичай берете за такі промови? Так, так. Щодо цього у мене немає жодних питань до вас.
Ще 70 тисяч доларів мало піти на п'ятиденну подорож принца до Москви. А увесь спектр послуг Майкла Кенського описав його бізнес-партнер Маркіз Редінга. Він запевнив, що той має конфіденційний доступ до Кремля, але наголосив, що світ не має знати про зустрічі його високості з Путіним. Після публікації розслідування принц відкинув усі обвинувачення, мовляв, востаннє бачився з російським президентом 18 років тому. А опозиційні депутати вже закликають перевірити професійну діяльність та сумнівні способи заробітку Майкла Кенського. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуски. Повертаємося до українських новин. Близько 700 заходів з нагоди відзначення 76-ї річниці перемоги над нацизмом відбулося в Україні напередодні. Участь у них взяли майже 50 тисяч осіб. Такі дані навела Нацполіція. Загалом надійшло понад 60 повідомлень про порушення правопорядку. Складено 22 адмінпротоколи і розпочато 13 кримінальних проваджень. Більшість із них стосувалися використання забороненої символіки та порушення правил карантину. У Києві 9 травня нардепи від опозиційної платформи «За життя» провели щорічний автопробіг. Цьогоріч учасники стартували символічно від проспекту Перемоги, поклавши квіти до танка Т-34. Далі колона ретроавтомобілів рушила до стели Перемоги, де відбулася зустріч із ветеранами Другої світової. Згодом автопробіг проїхав центром столиці до парку Вічної Слави. І тут на ветеранів чекали кияни, які прийшли їх вшанувати. Згадували тих, хто визвав українську землю, тих, хто з війни не повернувся. Як знак подяки, квіти біля Вічного вогню. Ми дуже благодарні нашим ветеранам, які з кожним роком, к сожалению, становиться все менше, але які знаходять всі сили бути з нами в цей праздник, напоминати о великій перемозі. І поки вони живі, ми хочемо пожелати їм довгих років життя, поки вони живі, вони будуть завжди у нас моральним стимулом, моральною цінністю. І ми ніколи не забудемо те, що вони винесли, те, що вони на своїх плечах винесли. То, яку країну вони построили, прекрасну, процвітаючу. І сьогодні, в цей День Победы, ми хочемо пожелати, щоб в стране скорее наступив мир, щоб закінчилася ця війна, щоб страна обрекла мир, стабільність, розвиття. Ветерани нинішньої війни об'єднали зусилля на Миколаївщині. Після повернення до мирного життя вони залишилися без роботи та надії на майбутнє, але чекати на допомогу не захотіли, тож організували кооператив і зайнялися сільським господарством на землі, яку щойно боронили. Власна справа не лише допомогла і соціальною адаптацією, але й створила нові робочі місця на селі. Тут картопля, тут огірок, там попід край цибуля. А до того зібрали редиску. Це перший врожай майже після 2 років спроб та сподівань. Не використовували жодних добрив, лише вода, земля, ну і наша натхненна праця. Степан – доброволець. Після повернення зі Сходу, як і багато інших бійців, пав у відчай. В маленькому селі ні роботи, ні перспектив. Чоловік знайшов однодумців, 18 учасників бойових дій та їхніх дружин. Тепер – учасники агрокооперативу. З'явилася така ідея створити якийсь власний бізнес, де зайняти себе, зайняти інших, щоб кожен розумів, що це його, це не моє, він у мене не працює, це все наше спільне. Подали свій проєкт на іноземний грант і виграли. Наразі мають 4 сучасні теплиці, техніку та лінії з виготовлення паливних брикетів. Ветерани АТО під керівництвом досвідчених наставників активно вивчали ази бізнесу, маркетинг, агрономію. До роботи бійці долучили і своїх дружин та матерів. Кажуть, їхня віра важлива, коли опускаються руки. Це вже була хороша зима, вже снігом, і ми без води, без світла, ми думали, гадали, що ж нам почати, щоб хоча б якийсь був старт. Чи воно взагалі виросте, чи воно переживе на морози. Ну, було страшно, але, слава Богу, все у нас вийшло. Повернення з фронту – фактично початок нового життя, пояснюють психологи. Коли є взаємопідтримка, ветеранам набагато легше пройти соціальну адаптацію. Человек, проходя новый путь, нуждается в поддержке, как ребенок, да, нуждается в родителях, когда он развивается. И зона развития требует обязательно, чтобы прийти в зону уже успешности, мне нужна поддержка. И если эта поддержка оказывается близкими или людьми-профессионалами, это и есть та часть поддержки, которая необходима для пути, чтобы она была пройдена эффективно. Учасники кооперативу зізнаються, їхня мета аж ніяк невеликі прибутки. Своїм прикладом хочуть допомогти іншим. Хочеться, щоб побачили нас,
Можливо, щоб держава побачила нас, що ми такі є, не тільки ми, а дуже велика кількість людей є, які хочуть займатися. І дуже хочемо, щоб село ожило. В планах учасників кооперативу – розширення виробництва, а також створення всеукраїнської організації ветеранів-бізнесменів. Тарас Пилипець, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Із 1 липня в Україні підвищать тарифи на електроенергію. Вартість кіловат-години становитиме від 2,5 до 3 гривень. Голова департаменту житлово-комунальної інфраструктури громадської ради при КМДА Олег Попенко вважає, що підвищувати тариф на електроенергію потрібно зі споживання у 500 кіловат-годин. Пропонує градацію до 100 кВт-годин – 90 копійок, від 100 до 500 кВт-годин – гривня 68. Від 500 до 1000 кВт-годин – 2 гривні 50 копійок. Понад 1000 кВт-годин – понад 3 гривні. Ну, а про інші економічні новини дивіться у нашому огляді. В Україні з 1 липня перерахують прожитковий мінімум, а разом з ним виростуть і пенсії громадян. Про це повідомили в Пенсійному фонді. У результаті мінімальна пенсія збільшиться на 85 гривень, а максимальна – на 850. А з 2022 року на 12 місяців збільшать вимоги до трудового стажу. У 60 років на пенсію будуть виходити лише ті, у кого є 29 і більше років стажу. У 63 – ті, у кого від 19 до 29 років стажу. У 65 – ті, у кого від 15 до 19 років стажу. До 1 липня українська влада може прийняти потрібні закони для реалізації ринку землі. Про це заявив спікер Верховної Ради України Дмитро Разумков. Мова йде про два важливі закони, які стосуються проведення земельних торгів у електронній формі, а також фонду гарантування позик. Кабінет міністрів України ухвалив рішення підвищити акциз на алкоголь. Пляшка горілки подорожчає з 89 гривень 40 копійок до 92 гривень 93 копійок. Пиво – з 19 гривень 50 копійок до 19 гривень 69 копійок. Коньяк – зі 128 гривень 32 копійок до 131 гривні 85 копійок. Ігристе вино – із 89 гривень до 90 гривень 22 копійок. Кріплене вино – з 49 гривень до 49 гривень 78 копійок. Однак слід враховувати, що мова йде саме про мінімальні ціни. У Верховній Раді України планують прийняти законопроєкт про заборону цигарок зі смаками, запахами та добавками. Документ вже внесений на розгляд Ради, адже за дослідженнями, які проводилися у США, 80% дітей вперше пробують курити саме ароматизовані сигарети. Нагадуємо, що 5 травня поточного року в Мінфіні повідомили про те, що проєкт, який згодом змінить правила покупки акцизних марок, винесений на обговорення. Лариса Золотарюк, новини телеканал «Інтер». Статистика захворюваності на коронавірус в Україні змінилася, дещо змінилася на краще. За минулу добу зафіксовано майже 3 тисячі нових інфікувань, одужали понад 9 тисяч пацієнтів, щоправда, і померли – 119. Найбільша кількість нових хворих у Дніпропетровській, Донецькій, Львівській областях. З початку кампанії з вакцинації разову дозу препарату вже отримали понад 860 тисяч людей. Другу ін'єкцію, щоправда, всього 446 осіб. Отже, у ковідній статистиці світу за добу Україна з 11-ї позиції перемістилася на 18-ту. В антилідерах залишаються Індія, Бразилія, Сполучені Штати. ЄС не продовжив контракт на поставку англо-шведської вакцини AstraZeneca. Єврокомісар із питань внутрішнього ринку Т'єрі Бретон повідомив, що Брюссель не робив додаткових замовлень, а для чинного контракту дія спливає у червні. Минулого місяця Єврокомісія подала позов проти AstraZeneca за недотримання термінів поставок. Натомість уклала угоду із американсько-німецькою Pfizer-BioNTech на 1 800 000 доз. Їх мають доправити до 2023 року. Частина вакцин призначена для перепродажу та пожертвувань. Країни Євросоюзу поступово скасовують карантин. У Бельгії запрацювали кафе та ресторани, у Греції відкрилися пляжі. Як минули після локдауні вихідні у Європі, дивіться у наступному сюжеті. Це, без перебільшення, найочікуваніше послаблення коронавірусних обмежень для більшості бельгійців. Вперше за півроку відчинилися бари та ресторани. Хоч не повністю, а лише тераси. Цього достатньо, аби відчути себе, як у докоронавірусні часи.
Столики повинні бути на 1,5-метрові відстані один від одного, і сівши за них, клієнти мають право знімати маски. Без них у Бельгії ходити вулицями досі заборонено. Провести час із найближчими друзями за межами дому – це те, чого ми чекали найбільше. Після семимісячної перерви це дійсно відчутне задоволення. Та дехто розтягнув це задоволення надовго. На брюссельській площі Флаже, поряд з якою живе найбільше студентів, суботній вечір перетворився у масову вечірку з салютами. Молодь забула про маски і, схоже, вирішила нарешті відірватися, адже досі в країні діяла комендантська година. І 8 травня її скасували. Після півночі вмовляти людей розійтися прийшов мер району, в якому відбувалася вечірка. Добрий вечір, я Христос Дультеріді, мер Ікселя. Уже пів на першу ночі. Ми дозволили вам веселитися увесь вечір. Тепер, у знак поваги до місцевих жителів, я дуже прошу вас розійтися. Пішли у натовп з проханнями, роз'ясненнями і поліцейські. Прошу покинути площу, будь ласка, дякую. Проте всі вмовляння виявились марними. І о пів на другу ночі площу вже зачищали водометами. А молодь відбувалась пляшками з-під випитого алкоголю. А от німці бельгійцям поки тільки заздрять. Кафе і ресторани в країні працюють лише на виніс. Утім, вихідні врятувала погода. Якщо на минулому тижні у більшості регіонів ще пролітав сніг, то у суботу-неділю температура повітря різко підскочила до 25 градусів тепла. Німці ринули на вулицю. Усі парки, сквери та пляжі на узбережжях річок і озер були заповнені людьми. Відпочивали невеликими компаніями із дотриманням соціальної дистанції. Для власного спокою можна було просто на вулиці зробити швидкий тест на коронавірус. Його безкоштовно пропонували всім охочим. Зазвичай, якщо ти хочеш зробити тест, треба записуватися і кудись йти. Ми ж вирішили запропонувати людям перевіритися спонтанно. Гуляли німці до 10-ї вечора, адже в більшості регіонів країни нині діє комендантська година. На відміну від Іспанії, де її якраз скасували. Цю подію іспанці відсвяткували масовими вечірками на вулицях. У Мадриді, Барселоні та інших великих містах країни люди співали і танцювали до ранку. Без жодного натяку на соціальну дистанцію. Я вважаю, що право перебувати на вулиці і вільно пересуватися – це фундаментальне право людини. А там вже кожен сам несе відповідальність за свої рішення. Чи дотримується він санітарних норм, чи ні. А от греки на вихідних засмагали на пляжах. Їх нарешті відкрили для відвідувачів. Ми дуже довго на це чекали. Живемо поруч і звикли купатися з травня по жовтень. Ми щодня буваємо на морі. Незабаром на грецьких пляжах засмагатимуть і туристи. У п'ятницю Греція відкриє туристичний сезон. Прилетіти на відпочинок зможуть і українці. Принаймні, раніше міністр туризму цієї країни повідомляв, що українці планують пускати з довідкою про вакцинацію або негативним ПЛР-тестом на коронавірус. Тетяна Лугунова, Олена Абрамович, Надія Нікієнко, телеканал «Інтер». Понад 300 людей були поранені унаслідок сутичок у Єрусалимі. Зіткнення між палестинцями та ізраїльською поліцією не припиняються від минулої п'ятниці через незгоду із виселенням палестинських сімей зі східної частини міста. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. ООН та Ватикан закликали сторони припинити насилля. Ну, а тим часом сектор газу випустив по Ізраїлю кілька ракет, а ще повітряні кулі з вибухівкою, що спричинило кілька пожеж на кордоні. У відповідь, ізраїльська армія завдала ударів по об'єктах Хамас. У Єрусалимі запровадили посилені заходи безпеки. Цілий тиждень вони не дозволяли нам потрапити в старе місто. Вони не хочуть, аби ми там молилися. Навіщо вони таке роблять? Вони доводять нас до сказу, аби ми вибухнули. Дивіться, вони стріляють по нас, кидають в нас бомби. Як можна так жити? Єрусалим – столиця Ізраїлю. І ми маємо право на забудову тут. Ми це робили і робитимемо надалі. І не дозволимо екстремістам порушувати спокій в Єрусалимі. Ми будемо забезпечувати правопорядок рішуче та відповідально. Ми також продовжуватимемо забезпечити свободу віросповідання для всіх релігій, але не допустимо насильства. Організація Об'єднаних Націй закликала світову спільноту не фінансувати проекти із викупного палива. За словами генсека Антоніо Гутеріша, температура на планеті за останній рік на 1,2 градуса перевищила норму до індустріальної епохи. Тоді граничний показник становить 1,5 градуса.
Перевищення означатиме катастрофічну зміну клімату. Аби цього уникнути, вугільну генерацію до 2030 року треба скоротити удвічі. Тому в ООН закликали фінансові установи та країни Великої Сімки більше інвестувати саме в зелену енергетику. Перший мем у космосі. Компанія Ілона Маска SpaceX запустить супутник за контрактом, оплаченим криптовалютою Dogecoin. Таким чином, винахідник хоче підвищити ціну електронної валюти Dogecoin. У 2013-му цю валюту жартома створили американські програмісти як мем із собакою. Але нині капіталізація монети становить 80 мільярдів доларів. Днями її ціна впала на третину через критику Ілона Маска, тож він вирішив прийняти Dogecoin як оплату за запуск супутника. І це всі повідомлення в випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й мої колеги підготують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.